Якщо ви вважаєте, що придбання якимсь чином якогось там майна – це вже є бізнес, то, мабуть, ми по-різному з вами маємо уявлення про бізнес. У мене є молодша сестра, яка була заміж в Росії, і зять, її чоловік, мій дуже трагічно загинув. І там осталась дитинка, яку виховував я з 2 років, окрім своїх дітей. І з тією сім'єю, з родиною зятя, да, у нас залишилися на сьогодні дуже щирі і сімейні відносини. І ні за яких би обставин від цих людей не відмовився. Нема таких обставин, не існує, щоб я зміг стати там іудою або відмовився від тих людей, які у частину життя були зі мною. Тим більше, що нас поєднує ця дитина і трагедія, яка сталася в нашій родині щодо загибелі його батька. Ця квартира була придбана спільними коштами тої родини і моєї родини. Для цього Георгія, до речі, ця дитина виросла у нас в Черкасах. Серед основних питань – обрання заступників. Зі слів Ігоря Шевченка, обрані ним кандидатури кадрова комісія при апараті президента не погодила. Зараз трошечки дайте мені часу, щоб набрати нову команду, тому що те, що я знаю, те, що пропоную, це на відріз не приймається сьогоднішньою владою. Критерії дуже серйозні. Я розумів, що це буде досить інші якісно люди мають бути, але не настільки аж. Тобто під такою лупою проглядається кожен з нас і кожен з потенційних заступників моїх. Я не відчай, але завдання дуже серйозне. Нагадаємо, призначили на посаду Ігоря Шевченка 31 липня під час приїзду до Черкас президента України Володимира Зеленського. До цього Ігор Шевченко займався підприємницькою діяльністю. Я залишаюсь.